Медик Шеврон. Мені його подарував теж на день народження друг тата з війни. У колекції 9-річного Богдана Парфенюка 191 шеврон. Говорить, першу наліпку подарував тато військовослужбовець Збройних сил України. Перший шеврон – це жовто-зелений флаг України з гербом. Мені його подарував тато, коли я сказав, що хочу збирати шеврони. Тато працює воєнним, привозить шеврони з командировок, з магазинів. Йому дарують військові, він міняє шеврони. Це моє прізвище. Його мені подарували на день народження, коли я заказав шеврони, мені подарували Парфенюк, Богдан і дату. Ідея колекціонувати наліпки різних бригад Збройних сил України у хлопця виникла на початку повномасштабної війни, говорить мати Богдана Оксана Парфенюк. Богдан підійшов до тата і каже: «Тата, я хочу збирати шеврони. Я бачу, у президента їх дуже багато. Хочу собі також таку колекцію, а то й більше». Батько Богдана у лавах Збройних сил України з 2014 року. Хлопчик розповідає, ще тоді тато привозив йому шеврони, які збереглися і донині. У мене є шеврон «Народжені в боях». Це теж за то. Мені тато подарував, сказав, що це шеврон передав йому військовий, його друг теж. З Донецька, який воював у аеропорту. Шеврони Національної поліції, Служби безпеки України та інші хлопчику дарують друзі та рідні. Говорить, планує збільшувати колекцію. У мене є ось ці всі шеврони рідкісні: Азов, Айдар, Донбас та Азов, ще один. І в мене немає тільки третє штурмової. Мій улюблений – це ось перший дешевешний. 79-та бригада. А чому він? Він перший мій шеврон з ДШВ. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.